Незважаючи на те, що наша громада вже неодноразово опинялась під ворожими обстрілами, ситуація на території контрольована. Збройні сили України боронять кордони, тероборона та Нацполіція забезпечують правопорядок та виконання заходів безпеки. Керівництво громади на своїх робочих місцях та виконує свої функціональні обов'язки. Підприємства критичної інфраструктури працюють в штатному режимі. В громаді є електроенергія, водопостачання, проводяться заходи з благоустрою території, в тому числі часткового відновлення пошкодженого житлового фонду внаслідок ракетного удару. Громадянам відповідних будинків запропоновано тимчасове проживання в комунальних гуртожитках, організація їх розміщення у родичів, знайомих, але все ж таки дехто лишився в своїх помешканнях. Мешканці міста, які потребують невідкладної медичної допомоги, можуть звертатись до сімейного лікаря, який щоденно, крім вихідних, приймає в амбулаторії номер 1 за адресою міста Добропілля, мікрорайон Молодіжний, 6А, кабінет 14, з 8 до 12. На початку тижня на базі лікарні інтенсивного лікування відновили свою роботу травматологічне, терапевтичне та гінекологічне відділення. Також можна отримати консультації невролога та ендокринолога. По всім виникаючим питанням, вперше в першу чергу треба звертатись до приймального відділення. Тимчасово не працюють деякі торгові точки, магазини, підприємці, але товари першої необхідності можна придбати у торговому центрі Добропілля, АТБ, Орбіта. Поновили свою роботу господарські та продовольчі магазини. Поки що в місті працюють декілька аптек на мікрорайоні Сонячний, магазин Єва та по вулиці Івана Франка. Також працює ветеринарна лікарня біля Укрпошти по вулиці Гагаріна. Банкомат Ощадбанку поповнюється щовівторка та щосуботи на центральному відділенні. Інші банкомати – Приватбанк, ПУМП – по мірі надходження готівки. Зараз ми ведемо перемовини з керівництвом Ощадбанку щодо відкриття в першій половині травня відділення, що дозволить отримувати пенсії та соціальні виплати за ощадними книжками, а також оформити миттєву картку для виплат. Працюють відділення Укрпошти в Добропіллі, Білицькому та селищі Водянське. Мешканці Святогорівського, Старостинського округу мають можливість отримати пенсії на поштовому відділенні в місті Білозерське. Всі відділення працюють з 9 до 15. Пенсії до Ганівського та Світлівського старостинських округів будуть доставлятись пересувними поштовими відділеннями. Людям, що не в змозі самостійно отримати виплати, листоноші розносимуть їх по домівках. Закликаю не нехтувати власною безпекою, особливо в період з 8 по 10 травня. Сьогодні не час для масових гулянь чи відпочинку на природі великими компаніями. Мінімізуйте переміщення по вулиці без потреби. Будьте уважними і дотримуйтесь правил безпеки воєнного часу. Також прошу не зволікати сигналами повітряної тривоги і одразу йти в укриття. Бережіть себе і своїх близьких. Все буде Україна!